Попит на літаки дальнього виявлення за допомогою радіолокації швидко зростає, тому американська компанія Boeing планує посилити темпи виробництва літаків дальної радіолокації EOX і 7VGTL. Якщо раніше планувалося виготовлення чотири таких літаки щорічно, то нещодавно менеджер програми Стюво Боріл заявив, що компанія має намір підняти планку і виробляти шість літаків щорічно. Воборіл пояснює це рішення тим, що сучасні оператори старіших моделей літаків радіолокації і три центри активно виводять ці літаки з експлуатації, що призводить до виникнення прогалини в цьому напрямку. Він вважає, що цю прогалину слід заповнити, особливо з урахуванням проєкта закупівлі літаків дальної радіолокації і сіма ВДЛ, затвердженого НАТО. Та прийнятого на озброєння в листопаді минулого року, це одна з найбільших закупівель в історії Альянсу. Паралельно із цим, Сполучені Штати розпочали процес заміни легендарних літаків і 3 центри на і сім АВДЛ. Щодо графіку постачань, перші два прототипи отримують США до 2027 року, і загалом планується придбання 26 літаків, які мають бути поставлені на озброєння до 2032 року. У межах проекту закупівлі новітніх літаків ДРЛВ НАТО отримає перший і сіма Веджітейл» лише у 2031 році.